Нині обрали новий склад громадської ради при Хмельницькій обласній державній адміністрації. Це тема дня. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Усіх вітаємо. Задля чого цей орган, громадська рада, що вирішує і на що впливає? Спілкуємось із представником ініціативної групи з підготовки установчих зборів щодо формування громадської ради Анатолієм Вичавкою та головою Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнської профспілки працівників і підприємців торгівлі, громадського харчування і послуг Людмилою Боярською. Вітаю. Вітаю. Віднині ви входите до громадської ради, пані Людмила уперше, пан Анатолій удруге, так? Да. На 35 місць у громадській раді претендувало 111 представників інститутів громадянського суспільства. От про що свідчить така кількість? Це багато чи мало? Пане Анатолію, ви як більш досвідчений, прошу вас. Якщо дивитися з минулими установчими зборами, це менше. Тому що минулих установчих зборів було значно більше, але я рахую, що досить таки висока активність інститутів громадянського суспільства, тому що фактично на одне місце в громадській раді претендувало три громадських організації. Я рахую, що активність досить таки висока. Звичайно, напевно, є недоліком те, що було представлено не всі райони області. А ми про це ще поговоримо. Пані Людмило, а стосовно активності, як ви вважаєте? От три громадських організації на одне місце в громадській раді – це достатньо? Досить активно? Да, це активно. І в цьому я бачу і позитив, тому що була дуже велика конкуренція. Але саме більше хочеться сказати, щоб більше було розширеніше представлені ці громадські ради, територіальні громади, райони, щоб більше їх було іменно в цій громадській раді. Ну, то, що їх менше на це в цей час, ну, я думаю, що надальше буде це питання вирішуватися на краще. Пане Анатолію, от для початку ще окресліть, будь ласка, от основні завдання і значення от цього органу. Громадська рада при Хмельницькій обласній державній адміністрації – це дорадчий орган, який приймає безпосередню участь в роботі ОДА, приймає звернення від громадян, допомагає вирішувати ті складні питання і бути своєрідним радником і, навіть не знаю, совістю Хмельницької ОДА, як сказали. Тому що дійсно багато питань ми піднімали і стосовно екології, і стосовно освіти, і стосовно медицини. Ми єдині в Україні, які зробили громадську експертизу Департаменту охорони здоров'я і своїми пропозиціями, зауваженнями виступив на колегії, і наші зауваження були враховані департаментом. Також є позитив. Тому, напевно, такі інститути, такі речі, як громадська рада при Хмельницькій ОДА, звичайно, дає великий поштовх для більш покращеної роботи безпосередньо самої обласної державної адміністрації, що, в свою чергу, дає надію на те, що безпосередньо самим мешканцям області буде відчують кращі зміни в житті своєму. От у попередньому складі ви очолювали комітет з питань освіти, культури, молоді, спорту та релігії. От які напрацювання вважаєте найсуттєвішими? По моєму комітету, напевно, важливо було те, що по освіті ми піднімали питання збереження стипендіального забезпечення для студентів. Розумію, що, можливо, це питання не стоїть саме вирішенням на рівні ОДА, але ми від своєї громадської ради зверталися, як і до ОДА, зверталися до народних депутатів України про те, щоб не зменшувати стипендіальне забезпечення для студентів. Ми всі знаємо, що воно було зменшено до 40-45%. Ми зверталися, хочу сказати, що і остальні громадські ради від інших областей так само звернулися, і станом на зараз в нас залишилось стипендіальне забезпечення на рівні 40-45%. Активно обговорювалося реформування профтехосвіти. Надзвичайно складне питання, яке дискусувалося на нашій громадській раді, не один раз стояло, тому що фінансування профтехосвіти було передано на місця. Був великий ризик того, що профтехосвіта може зникнути як така. На мою думку, на моє глибоке переконання, то має бути дуже рушійною силою нашої економіки, тому що в нас
мало. У нас брак дійсно робочих спеціальностей, робочих рук. Немає сварщиків, немає хороших токарів, поварів того роду. І тому також важливе питання, яке ми піднімали, і я сподіваюся, що і наступний склад громадської ради так само буде контролювати профтехосвіту. Надзвичайно складне питання. Питання донорства крові, яке перехрещується з комітетом і медицини, але ми також активно підняли питання стосовно відсутності в нас в області програми розвитку донорства. Я розумію, що її немає на всеукраїнському рівні, але в сусідніх областях вона є. В ситуації, коли в нас іде війна, коли багато людей хворіють і потребують крові та її компонентів, я рахую, що в нас в області така програма має бути. А ви закцентували на цьому увагу, але програми ще немає. Програми ще немає, вона в стадії розробки. Я сподіваюся, що ми теперішнім складом громадської ради все-таки вирішимо це питання, щоб вона таки була і була вона робочою. А ще скажіть, будь ласка, які комітети ще, окрім згаданих, працювали в громадській раді тоді? Просто перерахуйте. Освіти, науки, медицини, економіки, промисловості, роботи з учасниками АТО, афганцями, регламентний комітет, який займався безпосередньо більш такими юридичними питаннями. В громадській раді було 7 комітетів, які працювали, і відповідно було, чому саме 7? Ну, і так ми прийняли рішення, якраз 35 на 7, по 5 чоловік в кожному комітеті працювало. Зрозуміло. Пані Людмило, у громадській раді при обласній державній адміністрації ви вперше, а от загалом, який у вас досвід громадської активності? Я хочу сказати, що я є головою профспілки всеукраїнської торгівлі, громадського харчування і послуг. Досвід громадської діяльності у мене великий, тому що постійно працюємо з людьми, з підприємцями, роботодавцями. І багато є таких питань, яких неможливо вирішити на місцевому рівні. От того була пропозиція піти навіть до обласної ради. Якби не було по підприємцях цих перевірок, навантажень, може, ми ще би були в своєму регіоні, в своєму місті і так вирішували ці питання. Я до цього була в Кам'янець-Подільській міській раді, громадській раді, була заступником. Скажу вам, що працювали ми 2 роки, працювали теж, рахую, що позитивно. Багато, може, чогось було не зроблено, але ми старалися. Старалися в тому, що в нас легко було, ще скажу вам, що працювати нам, тому що команда. Команда нас дуже підтримував міський голова Сімашкевич, нас підтримував депутатський корпус, нас підтримував народний депутат Володимир Мельниченко. А ви сподіваєтесь тепер те, що не доробили при громадській раді в Кам'янці, продовжити і доробити тут? Чи тут у вас ви розумієте, що то, що не дороблено, не можна сказати. В нас зараз є така ситуація, навіть з цими перевірками. Перевірки бувають для підприємців. От я очолювала малий і середній бізнес комітет в цьому при Кам'янці. Подільському. І дуже навантаження зараз пішли по перевірках. І дуже велике спасибі Лозовому, де ми зверталися теж від Ліги роботодавців, де він підтримав теж малий і середній бізнес по поводу мадемів, по поводу підтримки малого і середнього бізнесу. І депутатський обласний корпус теж підтримував, було проголосовано і дало немалий плюс на сьогоднішній день для малого і середнього бізнесу. Дуже приємно, що вони нас чують, влада. І якщо є якась ситуація, я вам скажу, то, що сідають за стіл переговорів, і це з цього є тільки продуктив і результат. У списку претендентів бачу ще 4 представників від Кам'янеччини, а от до складу громадської ради хтось із них ще увійшов? Так, да, увійшов у нас ще Саша Марчук, який на сьогоднішній день є студентом педуніверситету, і він є президентом Молодіжної ради України. Угу. Це... Ну, а в цьому році ще Кам'янець молодіжна столиця. Так, да, він очолює цю раду. Угу. Він був теж в попередньому скликанні в Кам'янець-Подільській громадській раді. Ну, позитивний, дуже такий активний, угу, молодий хлопець. Не увійшли до нового складу ради представники Деражнянщини Микола Мацьков і Володимир Парчевський. Послухаємо їх і продовжимо розмову. Ні, не вийшов. 21 голос набрав. Ага. І що тепер будете робити? Як це? Буду працювати ветеранами, керувати в районі Деражнянська районна організація ветеранів України. Не вийшов. А чого не вийшов? Треба обрати з кожного району по одному чоловікові в громадську раду, в обласну. Щоб чоловік міг приїхати і людям розказати.
що робиться, що в області робиться, все. А він розказав би в районі. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Хотілося б задати питання ваші шановні гості. Я була малим підприємцем, мені вже 60 років. І ви знаєте, дуже ви гарно говорите по телебаченню, красиві речі, красиво вас слухати. Но ви, як почались перевірки, ви як коршуни злітаєтеся. І ніхто нікому не допомагає малих підприємцям. Особливо, коли в селі маленький магазинчик, коли сидить власниця магазину, бідна викручується, щоб тільки сплатити їй податки, щоб оформити працівника. Жорстокі перевірки, і ви унічтожаєте малий і середній бізнес. І не розказуйте, що ви комусь щось допомагаєте. Нічого ви не робите. Нічого, це всі знають. Це красива реклама, красива розмова. Повірте, я 18 років була в цьому малому бізнесі. Ми вас почули, дякуємо. Не розказуйте красиво, ви нічого не допомагаєте малому бізнесу. Дякуємо, ми вас почули. Прошу, пані Людмила. Хочу сказати то, що да, зараз перевірки, зараз навантаження, вони пішли. Но саме головне то, що людям треба об'єднуватися. Якщо люди об'єднуватися, підприємці і не будуть, да, їх будуть перевіряти, і це буде навантаження, і люди це будуть відчувати. Но якщо є, от зараз ми тільки приїхали з Києва, де була дуже велика серйозна нарада, де був і Савчук, були представлені перші особи України. І при перевірках повинні бути залучені ми. От як десь є, допустимо, профспілкова організація, ліга роботодавців, є люди, такі організації, де зв'язані з бізнесом, будь ласка, входіть туди, перевірка завжди легше проходить, коли є представник малого середнього бізнесу. І це так повинно бути. Тоді вже набагато легше цьому роботодавцю чи підприємцю бути при перевірці. Це не раз. От в Кам'янці-Подільському у нас створена мобільна група при цих перевірках. І вже набагато легше приходить перевірка, вже в нас є свій юрист, в нас є свій бухгалтер, і при цих перевірках вже такого навантаження немає. І людина комфортніше себе відчуває. От це тільки один єдиний захист, який зараз є можливість. І якщо, допустимо, не знаю, з якого району, з якої регіону, чи з територіальної громади людина позвонила, будь ласка, звертайтеся, у вас є до кого звернутися. В області, якщо в області, очолює обласну організацію Краєвський Володимир Миколайович, голова обласної профспілки, ліги, так само Ростислав Романович Сімкін. Пожалуйста, є можливість, є захисти впливу, є підтримка. Ті, ну, звісно, якщо ми не знаємо, то звідки ми знаємо? Хто дозвертався, ми завжди стаємо опліч. Хочу продовжити розмову, повернемося до коментарів. Почули ж там пан Парчевський з Рожнянського району. Він рекомендував би, щоб залучати в громадську раду представників з кожного району. От чи це можливо, пане Анатолію? Дивіться, в минулому складі громадської ради ми провели форум громадських організацій, запрошували всіх громадських організацій нашої області і просили їх, що давайте створюйте на місцях при райдержадміністраціях громадські ради, аналогічні нашій Хмельницькій ОДА, щоб ми мали комунікацію. На жаль, протягом 2 років було створено тільки за нашою участю лише змогло створитися Старосинявська громадська рада, при Старосинявській і Красилівській. Остальні, на жаль, досить таки пасивні. Це, напевно, пов'язано з тим, що не вистачає на районах, на місцях великої кількості громадських організацій. 2-3 вони просто не в силі створити громадську раду. Але, як я вже говорив на зборах, ніхто не мішає їм і їх ніхто не вижене з засідання громадської ради. Якщо є якісь наболівші питання, якщо щось потрібно допомогти, вирішити, порадити, про засідання громадської ради є оголошення на сторінках в Фейсбуці, на офіційному сайті обласної державної адміністрації, на сайті громадської ради. Про дату, в час, місце, кабінет можна приїхати, ми залюбки вислухаємо, допоможемо. І все залежить лише від їхньої активності. Отже, ми почули, що Дражнянський район в громадській раді представлено не буде, ну, у складі.
Ми почули, що можуть приїжджати зі своїми проблемами, але в складі немає. А яких ще районів не буде? Чи можливо простіше сказати, які будуть? Які буде? Ну, з того, що я бачу, можливо, я десь помилюся, тому що збори недавно лише закінчились. Звичайно, саме більше представлено це місто Хмельницький, Хмельницький район. Так склалося, що є Кам'янець-Подільський і Волочиськ. Можливо, я когось випустив, але наскільки я переглядав списки, то я, на жаль, не побачив остальних районів. А от тематично, за напрямками діяльності, от які громадські організації найактивніше представлені? Бо серед претендентів бачила багато ветеранських було організацій. Напевно, так. Да. Напевно, дійсно, дуже багато представлено організацій, які мають відношення до учасників АТО, до афганців, до ветеранів війни там різних, велика частина. Велика частина є освітянських організацій, профспілок освітянських, є підприємці, є організації, які займаються розвитком області і там. Тобто, напевно, розширений, ну, контингент є досить таки широкий. Є, я з того, що я дивився списку, є прекрасні економісти, є юристи, є лікарі, є дві громадські організації, які мають відношення безпосередньо до лікарів. Тобто, наскільки я переглянув склад, я думаю, що формування комітетів буде досить таки нескладним, тому що є прекрасні фахівці, які зможуть реально працювати. Пані Людмило, які першочергові задачі ставите собі на роботу от в громадській раді? Я думаю, що я піду в підтримку малого і середнього бізнесу в комітет. Хочеться підтримувати і працювати так надалі, як ми працюємо, тому що ми багато бачимо недолік. І хочемо сказати те, що дуже багато бізнесу закривається, дуже багато бізнесу в тіні, щоб якось знаходити з ними компроміс, щоб якось їх підтримувати, щоб ці люди відчували нашу підтримку самперед. Тому що на сьогоднішній день підприємці – це джерело економіки. І якщо ми їх не почуємо, то я не знаю, хто їх має почути. Навантаження дуже сильне, ви самі знаєте, що на сьогоднішній день спроможність мала, люди багато повиїжджали, в нас багато немає, не вистачає людей в будь-якій галузі, що в торгівлі, що в громадському харчуванні, що і в послуг. Якось треба людей повертати, якось треба їх підтримувати, і щоб люди відчували цю підтримку. Ми поспілкувалися з іншими представниками оновленого складу ради, поцікавились їхніми намірами. Послухаємо. Взагалі, саме ми хотіли би зайнятися тим, що так як це сучасна Україна, ми працюємо з сучасними технологіями і так і далі, трошки хочемо, якби, може некоректно звучить, навчити адміністрацію працювати з новими технологіями, тобто використовувати якісь програмні забезпечення, щоб це упростити. Навіть голосування, я, наприклад, бачу багато недоліків, які я міг би змінити, упростити і зробити більш ефективною благодаря сучасним технологіям. Для мене головне, щоб рада працювала реально, а не під диригування чиїхось обласних сил. Я говорю реально, дивлячись в камеру, чесно людям. От моя задача, якщо я зможу зупинити підводні течії, щоб була рада від громадського суспільства. Реальне громадянське суспільство. Минулого разу нам вдалося багато питань поставити на громадський контроль. І це надзвичайно важливо, як ми вважаємо. Продовжувати обов'язково потрібно ті напрямки, які ми обрали для роботи ключові. Подальшому нам вдасться ще більш глибоко організувати громадський контроль, напрацювати наші громадські пропозиції для того, щоб вони реалізовувались безпосередньо вже у вигляді конкретних програм, конкретного фінансування, і щоб це все було на користь довкіллю Хмельниччини. Питання оборони – це в першу чергу. Пане Анатолію, ви згадали, що попередній склад першим в Україні почав практикувати громадську експертизу Департаменту охорони здоров'я, так? Чи доцільно продовжити? Звичайно, доцільно. І я хочу сказати, що на останньому засіданні бувшої громадської ради ми передавали нові, уже ті питання, які, ну,
переходять, які або не встигли вирішити, або йдуть в стадії вирішення, і то одною з рекомендацій є те, щоб продовжити практику громадських експертиз. Того самого департаменту освіти, департаменту економічного. Я думаю, що ця практика має бути, тому що саме в таких перевірках, таких громадських експертизах десь виявляються недоліки, десь можна щось підсказати від громадськості. Пані Людмило, ви б участь взяли в громадській експертизі яких департаментів? Наверно, в екології. Чому так? Чому так? Тому що багато є пов'язано, ну, з, як вам сказати, із продукцією, з тим, що зараз дивишся неякісною, і що підприємства випускають, що є іменно такі, як ви сказати, що хотілося би змінити на краще. От багато продуктів, багато того всього, що десь би хотілося, щось би зробити на краще. А от скажіть, які ви бачите способи от впливати в громадській раді на оці от зміни на краще? Тільки сідати за круглий стіл. Ніякого конфлікту не повинно бути. Є ситуація, будь-яка ситуація, нам треба тільки сідати за переговори на круглий стіл. Тільки отак ситуація є, і її тільки можна вирішити. Якщо тільки ми йдемо на якісь провокації, на якісь непорозуміння, так ми зайдемо в нікуди. А якщо тільки ми дивимося, хтось поступився назад, хтось десь почув один одного, трошки скинути свої амбіції, емоції, і все воно повинно бути, саме головне, один одного чути. Чути і поважати. І все буде добре. Пане Анатолію, ви, як скажете, от, ви підтримуєте отакий спосіб? Так, да, я тільки добавлю, бути чесним перед собою, перед своїми членами тих громадських організацій, які нас туди делегували, і перед остальними колегами. Лише бути, напевно, чесним і справедливим, тому і буде досягнено лише позитивні цілі. Знаєте, я ще хочу сказати те, що дуже приємно сьогодні було бачити і чути виступ попереднього голови громадської ради. Хочеться сказати те, що багато зроблено було цим головою. І щоб ми були не хуже, щоб ми тільки робили на краще. Тому що на сьогоднішній день, навіть як після виступу Володимира Васильовича, були оплески і позитив, це радувало. Щоб наша громадська рада працювала краще. Краще, згуртованіше, тому що попередня дуже сильна і позитивна була громадська рада. До речі, в 17-му році голову громадської ради обрали в той самий день, коли визначили зі складом ради. Цього разу, от сьогодні голову не обирали. А коли будете, пане? Вівторок, 12-те число, 11-та година, ну, 11-та година ранку. Кабінет уточняється, скоріш за все, це буде 114-й, тому що левова частка засідань у нас проходила в приміщенні обласної державної адміністрації, саме в кабінеті 114-му. То, скоріш за все, кабінет ще буде, ну, уточняється. Але дата і година вже відома, вівторок, 11-та година. Це вже буде перше засідання громадської ради, в якому будуть обирати? В якому, я надіюсь, ми оберемо голову, оберемо заступників, оберемо секретаря, оберемо, можливо, переформатуємо комітети, можливо, залишимо їх в тому форматі, які вони були при попередній громадській раді, оберемо голови комітетів. Ну, і, напевно, я дуже надіюсь, що ми і зразу всіх членів громадської ради поділили по комітетах, тобто за тим спрямуванням, де вони хочуть працювати, або, можливо, де вони є фахівцями. Тобто перше засідання, воно буде дуже-дуже складне і, напевно, буде тривати не одну годину, тому що і є питання, які треба буде вже розглядати після оцих всіх, скажімо так, ну, назвати їх бюрократичним, напевно, недоцільно, скажімо так, штатних процедур про обрання. І там, напевно, ще й будуть ті питання, які вже потрібно буде обговорювати і вирішувати уже новому складу громадської ради. Ну, і якщо в той день оберуть вже голову громадської ради, ми сподіваємося, запросимо на ефір і продовжимо нашу сьогоднішню розмову. А час нашого ефіру вже добіг кінця. Я дякую вам, що завітали. Дякую вам. Шановні глядачі і ті, хто буде слухати нашу радіоверсію, всім дякую за увагу. Уже завтра у цій же порі будемо чекати вас із новою темою. Нехай щастить!